Неймовірна втіха, коли у селі відкривають дитячий садок. Щасливі діти, задоволені батьки і, звичайно, розвиток села. Усе це відбувається у Сальнику Калинівського району. Яка краса, які щасливі дітки! Сільський голова розповідає, садочок робили усією громадою. З вкладених 2 мільйони гривень півтори дали спонсори. Практично з нового року до цього дня велося будівництво прискореними темпами. Завдяки спонсорам, завдяки батькам. Садочок розрахований на 50 місць. Але бажаючих набагато більше. На урочистому відкритті присутні представники районної та обласної влади. Спонсорам, меценатам, педагогам та всім, хто долучився до цієї благородної справи, адміністрація висловлює подяку. Дітлахи дарують танці та пісні. Це вже третій дитячий садочок, і зараз ми йдемо на четвертий в цьому році. І плануємо ще 2 цього року здати. Заслуга – це всіх людей, які тут присутні. Жителів, батьків, меценатів. Малеча щаслива і розповідає, що робитиме у садочку. Гратися. А ще? Малювати. Гратися і подобається. Вам подобається ваш дитячий садочок? Так. Да. А що найбільше подобається? Сам садик. Тут гарні іграшки, дуже гарно. Директор закладу зазначає дитсадок у селі і радість, і необхідність. Дошкільнят багато, 140 дошкільнят у нас в Сальнику. Нам дуже потрібний був садочок. Батьки задоволені, адже садочка у селі не було більше 20 років. Садочка не було куди ходити нам тепер, а тепер і можна буде мамі піти на роботу, і в садочок дитина піде. Емоції прекрасні, і дякувати голові села, що допомогли нам це все зробити. Дуже яркі кімнати, просторні. Групи. Все дуже гарно, з душою. Дуже щасливі, що відкрився садочок, тому що наші дітки були змушені або сидіти вдома, або їздити в Калинівку в садочки або військову частину. Я сльозами радості зустрічаю цей садочок. Дуже рада, дуже велике дякую всім, хто приклав руки до цього від щирого серця.